Всім привіт! З вами канал Мороз Лайф. Сьогодні до вас звертаюся з дуже хорошою новиною. Це стосується всіх біженців та тих людей, які приїхали після 24 лютого, мають в Чехії зараз візу захисту і готові працювати, не мають роботи, але хочуть працювати. Перше, що хочу сказати, ми відновлюємо набір людей з початку липня. Буде робота на таких підприємствах, як Panasonic, Daikin, Grainer Aerospace, Fujikoya, Lear, Mubea, Valeo та підприємство NovaRes. Всі ці вакансії є в нас в групі в Телеграмі. Хто не в курсі, де ця група, заходьте під відео, там є посилання і можете переходити, кого цікавить ця або інша робота. Працювати ви будете через агентство. Працювати ви будете на одному із цих підприємств, тобто гарантії отримання роботи на конкретному підприємстві немає. Чого немає? Тому що йде набір, людей дуже багато, багато хоче працювати. Тобто Panasonic зараз потребує, наприклад, 300 людей, закрили цей набір, йдемо далі на інші підприємства, Daikin, Grainer, Fujikoya і так далі. Якщо якесь підприємство буде потребувати людей зараз, наприклад, там комусь треба 10 чоловік, комусь 20, ну це все залежить вже безпосередньо від фірми, яка буде набирати цих людей, а також від того, чи будуть там міста для праці. Із основних моментів, що хочу додати, це основна проблема, яка стосується, мабуть, кожної людини, яка приїжджає зараз в Чехію, це знайти житло. Цю проблему ми вирішили. Житло буде надаватися усім біженцям з України безкоштовно. Скільки це буде тривати часу, я вам сказати не можу, але знаю, що зараз всі, хто приїхав після 24 лютого 2022 року з України, отримують житло безкоштовно. Далі, хто не має візи захисту, хто хоче приїхати, хто зараз знаходиться в Україні, жінки переважно, та чоловіки такі, які мають право виїзду з України, то, будь ласка, пишіть нам в Telegram, Viber, ми вам допоможемо, розкажемо, як це все правильно зробити, як приїхати, як отримати цю візу захисту та йти працювати. Так що, друзі, це досить чудова новина для тих людей, хто боїться сам шукати собі роботу, хто не знає добре чеської мови. Це дуже крута можливість адаптуватися, познайомитися з тим чи іншим містом, де ви будете працювати, та знайомитися з чеською культурою. Ну, це, звичайно, залежить все від кожного з вас, хто хоче знайомитися з чеською культурою, хто не хоче, це вже все залишається на вас. Але ми таку можливість вам даємо. Тож, якщо у вас є бажання працювати з нами, то, будь ласка, звертайтеся до нашої групи в Телеграмі. Всі умови для оформлення та відповіді на ваші питання будемо давати там. Тож, ось така новина, якою хотів з вами поділитися. Дякую всім за увагу. Зустрінемося в наступних випусках. Всім пока!